Депутати Київської обласної ради зібралися на позачергову сесію. На порядок денний було винесено понад 30 питань, серед яких внесення змін до бюджету. Тож, за що проголосували депутати і коли буде прийнятий бюджет області на наступний рік, розкаже Анна Мельниченко. У порядку денному пленарного засідання Київської облради стояло 32 питання. Більшість з них стосувалися внесення змін до бюджету цього року та майна комунальних підприємств. Двічі ставилося на голосування порядок денний і, на жаль, двічі не набирав необхідної кількості порядок денний. Тому змушені були в такому форматі короткому проводити сьогодні сесію. На початку голосування представники зі «Слуги народу» заявили, що матеріали до засідання і проєкти рішень, які мають обговорюватися, занадто пізно надходять до депутатів, тому їх неможливо вчасно і якісно опрацювати. У відповідь перший заступник голови Київської облради Ярослав Добрянський з партії «За майбутнє» наголосив, що матеріали надаються за день до сесії, оскільки вона є позачерговою. Якщо ми зараз в контексті обговорюємо питання змін до бюджету 2021 року, то я думаю, все-таки в найкоротший період часу повинні ми все-таки його прийняти, знайти якусь політично об'єднатися і консолідовану позицію. Стосовно бюджету 2022 року, він ще опрацьовується, є відповідні, скажімо, там зауваження до формування бюджету 2022 року, тому йдуть робочі процеси в обговоренні з обласною державною адміністрацією. Після внесення всіх пропозицій порядок денний таки був прийнятий. І навіть одне з його питань депутати змогли опрацювати. Воно стосувалося складання повноважень депутатом Віталієм Гудзенком з фракції «За майбутнє». Обранець народу зізнався, що не встигає виконувати у повному обсязі свої обов'язки, проте й надалі допомагатиме в Раді. До мене заходить людина, яку я дуже поважаю, її рекомендував. Це Юлія Гринчук. Вона буде працювати, я впевнений, краще мене. Чому? Тому що вона молода, активна, вона професор. З нашого інституту, університету Білострівського, я весь досвід її передам, і я буду надалі співпрацювати з нею. Депутати на прощання нагородили Гудзенка нагородною відзнакою за заслуги перед Київщиною. То Віталій Іванович, він знана і відома людина в Київській області, він і був депутатом обласної ради, і на Білоцерківщині його фактично кожна людина знає. Тому в нього величезне підприємство, яке працює безпосередньо в Київській області і сплачує податки в Київській області, і він надає робочі місця в Київській області. Тому я вважаю особисто, моя особиста думка, я впевнений, що в більшості сесійного залу думка, що власна нагорода за заслуги перед Київщиною, вона є достойною саме йому. Зауважимо, що на сьогоднішнє засідання фракція «Європейська солідарність» не з'явилася у повному складі. Голова Київської облради Наталія Гунько запевнила колег, що депутати відсутні із поважних причин, але не стала уточнювати, з яких саме. Засідання позачергової сесії буде продовжено найближчим часом. А коли буде прийнятий бюджет Київської області на 2022 рік, поки невідомо. Анна Мельниченко, Аніта Кополенко. Новини «Правда тут».